жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку не бив, не колом, не прутом, якби вона говорила, до його не скупо. Скрипка би не грала, якби не той смичок. Скрипка би не грала, якби не той смичок. Чоловік би жінку не бив, ніколи даремно, якби вона говорила, до його приємно. Чоловік би жінку не бив, ніколи, ніколи, якби вона говорила, до його поволі. Скрипка би не